Процес навчання – три єдиний: учитель, учень, батьки. Успішність цього процесу залежить від взаємодії всіх трьох сторін. Факти поцікавилися, яким має бути ідеальний вчитель, на думку школярів та їхніх батьків. Дивіться далі. Цікаво подати предмет, щоб його було цікаво учити, і не так, щоб ні, не зараз. Можуть правильно розказати, навчити нового. Ідеальний вчитель – це той, який справді любить свій предмет і який заражає своїх учнів цією любов'ю. Должен бути справедливим ко всім ученикам, нікому не завищати, не занижати оцінки. Іноді должен бути строгим, щоб підтримати дисципліну. Саме головне качество, мені кажется, это когда у вас есть взаимопонимание, и вы просто находите связь. Ты с этим учителем можешь разговаривать на будь-яку тему. Усмехнутая людина, которая не приходит суворо и не всем двойки. Для них ты – это не лише учень, а как своя дитина. Чтобы он мог допомогти, підсказати, підтримати у важку хвилину. Толерантний з учнем і не сильно строгий з ним. Він буде думати, наприклад, про канікули, що на канікули не треба задавати багато домашнього, бо діти хочуть відпочити. Він не має використовувати нецензурну лексику, бо деякі вчителі люблять так робити. І особисті якості. З глечика може вилитись тільки те, що в ньому є. І якщо вчитель сам по собі, людина в житті недостатньою мірою реалізована, це буде впливати так само на навчальний процес. Почуття гумору. Але не це таке, що жарт на жарті, а це, що, наприклад, вчитель може об'ясняти тему і трошки пожартувати. Вчитель повинен цікавитися, що зараз модно у дітей, щоб бути більш наближеним. Це той, хто бачить ситуацію не тільки зі своєї сторони, а й зі сторони ученика. Припустимо, ти не зробив домашнє завдання, воно не зразу тебе починають сварити, а можуть запитати причину, чому. Це той, который не кричит, который прислушивается к ученикам. У меня сейчас как раз такая учительница. Не может быть идеального вчителя. Мы все цікаві один одному тем, что мы різні. Если говорить просто про гарного вчителя, який знаходить спільну мову з дітьми, який вміє навчати, то, безумовно, це любов до дітей, ерудиція. Потім же йде компетентність у своїй сфері. Але найголовніше, от перед чим я схиляю голову, щоб складні речі донести простою мовою, такою, яка буде зрозуміла цій цільовій аудиторії.